Чергова партія апаратів штучної вентиляції легень вже найближчим часом роз'їдеться по різних госпітальних базах Дніпропетровщини. Це експертного рівня ШВЛ. В Дніпропетровську область надійшло 25 ШВЛів, які ми закупили за обласний бюджет на суму 18 мільйонів гривень. З 25 апаратів 8 вже передали до обласної лікарні імені Мечникова. Обладнання, кажуть фахівці, сучасне. Воно підлаштовується під потреби пацієнта. Якщо треба, може терміново запустити штучну вентиляцію легень. Має і безліч інших переваг. Це кращий апарат, ісходя із соотношення його об'єму і його функціональної характеристики. Його можна взяти в руки і переміщати його слідом за каталкою з больним чоловіком. Це не огромна дихальна станція. У лікарні імені Мечникова зараз лікуються 9 інфікованих COVID-19. П'ятеро з них у важкому стані. Зокрема, вагітна жінка та 83-річна бабуся. Життєві показники останньої медики стабілізували, але ситуація все ще складна. Жінка на апараті ШВЛ. Сучасне обладнання допомагає і в лікуванні інших пацієнтів, кажуть лікарі. Тільки за останній тиждень 18 травмованих, з них 10 потребували апарати штучної вентиляції легенів. Ви знаєте, це ті аварії, які у нас і на Полтавській трасі, і в місті Дніпрі. І 10 людей одержує реанімаційну терапію з апаратами штучної вентиляції легень. Загалом, з початку пандемії для госпітальних баз Дніпропетровщини коштом обласного бюджету придбали 80 апаратів штучної вентиляції легень. Нову партію обладнання розподілять не тільки між медичними закладами Дніпра. ШВЛ також отримають лікарні Кам'янського, Нікополя, Новомосковська, Першотравенська та Синельникового. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».